Родина Гусак-Штенгелових – телевізійники. Мама – журналістка, батько – оператор. Цьогорічне 1 вересня для обох знакове. До школи йде старший спільний син. Готувалися заздалегідь, портфель придбали ще минулого року. Попри батьківську професію, діти планують піти іншим шляхом. Я хочу стати доктором, і в следующем году пойду в школу. Ким хочеш стати? Ветеринаром, щоб отримати гроші. Письмо поможе? Надо писать. Это не поможет. Справки надо писать животным? Да. Ну так поможет письмо? Да. Математика поможет? Считать деньги надо? Да. Надо считать, сколько животных у тебя лечится. Легкая математика для меня. Мне будет интересно, как прибавлять и отбавлять. Цікаво буде тому, що пощастило з молодою вчителькою. Микиті сподобались дошкільні курси, от і вирішив залишитись в її класі. Він, до речі, виявився незвичайним, іде за програмою «Інтелект України». Завдяки цьому кількість необхідних канцтоварів мінімальна, отже і витрат менше. Батьки надають сину свободу вибору. Навіть орнамент на вишиванці – на його замовлення. Мені важко було зібрати матеріали на самом деле, тому що я шию, рукодільничаю, тому… Вышиванку делали сами, брюки делали сами. Только садилась в машину, доставала сразу же ниточки, доставала сразу же ткани. 15 минут на дорогу домой, 15 минут по дороге на работу. Какие-то съемки, которые были длительные переезды, мне очень нравились. На створення вишиванки пішло близько місяця і тисячі кілометрів дніпровських доріг. Поки мама вишивала, тато навчав читати. До школи вже готовий не тільки старший Микита, а й його менша сестра Настя, що стане першокласницею лише наступного року. Чому важливо вміти читати? Потому что если тебя обмануть, то там написано, то ты почитаешь просто, и ты узнаешь, что тебя обманули. У родині оператора 9 каналу Тараса Іванова четверо синів. Першокласником став уже другий. Сашко, як і старший брат Ілля, мріє про серйозну чоловічу професію. Школа мені допоможе стати капітаном корабля. Танкістом. Який предмет більше всього любить? Інформатику у мене поки. Потом, когда будет седьмое или это, я начну физикой заниматься рано. Там, я люблю химические, короче, приборы и механику. Від сьогодні вже два сини Тараса і Наталі – школярі. Ще у двох все попереду. Аби зібратись на свято знань, родина прокинулась о 5-й ранку. Тато прасує урочистий одяг, мама вдягає дітей. На свято знань встигли ще й завчасно. Матеріально не дуже складно у нас вийшло, тому що у нас всі речі пошли по второму кругу. Вот, осталось только купить канцтовары. Хлопці вже тримаються один за одного. Старший Ілля допоміг молодшому Сашкові освоїтися з ролью школяра. Помогали, достатньо хорошо помогали. Тобто вони, от часто, допустимо, Ілля старший, він пішов його відводити в клас, то есть смотрел, щоб він правильно там щось одяг, щоб правильно рубашка була, правильно там штани висели і так далі. Підбадрював, тому що Сашка стоїть такий, Алюш такой. У цій школі Іванови не виняток. Тут 41 багатодітна родина. Загалом зібрати до школи першачків не так важко, кажуть телевізійники, як відчути самих себе дорослими батьками зі стажем. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.